Доброго вечора, шановні і рідні мої рівняни. Це моє рідне місто, це твоє рідне місто, це наше рідне місто. І тому всі проблеми, всі клопоти, які відбуваються в ньому, насправді болить. Ось і закінчилась виборча кампанія. Багато провладних кандидатів вклали значні кошти у свою виборчу кампанію. Один бікборд коштував 6 тисяч гривень. Секунди ефіру коштували сотні гривень. Люди реально потратили мільйони, і, особливо кандидати на посаду міського голови, не шкодували гроші для того, щоб дорватися до такого очікуваного для них корита. Щоб деребанити бюджет. Вони використовували абсолютно всі ресурси. Які можна тільки використати, і підкуплені чиновники, і підкуплені депутати. Але саме гірше, що вони вам обіцяли, причому обіцяли навіть не конкретні речі, обіцяли те, що вони ніколи не виконують, з гарними словами, з красивими словами. Але ці люди, повірте мені, вони ніколи не жили вашим життям. Вони не бачили, як будувався ювілейний. Вони не бачили, як будувався Північний. Вони не знають, що зараз робиться на льонокомбінаті. Вони не знають, куди ходить 51 маршрутка і звідки. Вони не знають, що таке перший тролейбус. Люди найняли просто дорогих політтехнологів для того, щоб вас зомбувати. Це представники партії Петра Порошенка Солідарність. Більше того, цей кандидат набрався цинізму. А в його списку, в списку цієї партії до міської ради, є відверті забудовники, які руками крали землю у нашому місті, не плативши ні копійки, і будували будинки, і продавали в 3-4-5 разів дорожче, чим це було, ну чим диктував це просто ринок. Вони навіть на цьому бікборді своєму показали карту, як вони далі будуть грабувати вас. Інший кандидат приїхав взагалі з Сарн. Він живе в місті лише півтора роки і розказує, що він побудує щось краще, і він з чимось боровся. Да з чим ти, нещастя, боровся? Бо в тебе, крім грошей і совісті немає взагалі. Тому що, ну, повірте мені, коли була проблема з маслом, з капустою, те, що вони зараз всі говорять, ну, вони ці. Їхня команда приходила до мене і казали, слухай, Саша, може цього не треба говорити. Коли ми побачили, що е, в садочках привезли реальну капусту картоплю ну, в тисячу раз дорожче, ніж це ринкова ціна на відсотків дорожча, ніхто про це не говорив. Бо прийшли до мене звичайні вихователі садочка і кажуть, у нас зарплата 800 гривень. А нам капусту привозить по 13 гривень, коли вона в звичайному рівненському супермаркеті коштує лише 30 копійок. Коли троїли ваших, наших дітей у всьому місті, у всіх садочках, фальсифікатом масла, це був навіть не спред з рослинними жирами. Це були технічні масла, коли все місто ходило просто в ацетонах, всі дітки ходили в ацетонах. Коли я йшов в прокуратуру, не було навіть з ким поруч людини. Просто з батьками я йшов, пробивали цю непробивну стіну і, врешті, покарали тих людей, які відповідали за тендера, які привозили оцей фальсифікат замість масла селянського, солодковершкового, те, що дітям 40 грам в кожному садочку було притамано, потрібно було віддати. Все-таки ми добилися цього і перестали троїти цих дітей, тому що ми потужна команда, тому що ми віримо в це, коли треба було. Зупинити дві заправки на і на Соборній – теж дуже багато піару від різних кандидатів, що це вони зробили. Реально, документа, мораторій про мораторій ніхто не хотів подавати, крім мене і чугойовця. А коли треба було просто цього олігарха-забудовника поставити на місце сокирою, порубавши їхній паркан, де вони незаконно захопили землю. Взяв, взялися за сокіру лише троє людей. Знову ж таки, Чугойовець, Лащук і Роман Коваль. Більше цього ніхто не робив. Зараз вони говорять, що вони великі борці за оці всі кандидати, говорять, що великі борці за ваші права, вони хочуть лише вас використати. Коли в, на боярці в тинному хотіли побудувати за клюївські гроші склад ртутних і токсичних відходів. А ви розумієте, що це таке? Це вся боярка, і всі жителі тинного ну, мали б дуже серйозні проблеми зі здоров'ям. Бо хто б там реально слідкував би за ситуацією? З тими токсичними відходами. Теж ніхто не хотів цим займатись. Лише силою волі, навіть політичною волі, вдавалося пробивати ці непробивні стіни, і там немає цього заводу. Так само на пагорбі слави, коли громада об'єдналася, ніхто не хотів подавати конкретне юридично правильне рішення про мораторій на забудову. Зараз теж на цьому всі піаряться. Тому вся моя програма це відвертий, відвертий. Досвід моєї багаторічної роботи, тому що це моє рідне місто. В першу чергу, рівняни, нам потрібно подолати корупцію, щоб незалежно хто буде міським головою, його громада, його люди могли контролювати, щоб копійка не йшла десь наліво чи направо, а йшла безпосередньо за призначенням. Для цього потрібно зробити при міській раді і при виконкомі. Антикорупційну раду, куди відуть всі верстви населення, від пенсіонерів до студентів. Причому, що ця рада буде постійно змінюватись, вона буде систематично збиратись і проводити свій антикорупційний аналіз міського голови, всіх чиновників і депутатів, і давати це для журналістів назовні. Друге, це електронний документообіг, коли на сайті рівне ради і виконкому буде кожна копійка витрачання бюджету. По конкретній адресі, наприклад, Коновальця 14, виділили значну частину коштів на благоустрій території, рівняни повинні проконтролювати, чи дійсно вони були витрачені ці кошти. Ну, це типовий приклад. Пам'ятаєте, як три роки тому назад мені важко давалося оце рішення про відкрите поіменне голосування Рівнеради? ради? Теж всі говорять про відкритість і прозорість, але вони лише говорять. Тільки моя, так системна робота. Прийшлося навіть сваритися із депутатами, і кричати на них навіть. Але все-таки я змусив проголосувати за відкрите поіменне голосування. Тепер кожен рівнянин може знати, як голосує конкретний депутат, конкретна політична сила по конкретному питанню. Це вже є реальний контроль. Якщо ми зробимо електронне місто, електронний документообіг, де буде кожна платіжка, кожен рахунок буде проконтрольований, ми зробимо ну, величезний прорив для інвестицій. Саме тому моя антикорупційна програма, реальна антикорупційна програма, дасть можливий поштовх для розвитку міста. В першу чергу, це дитячі садочки без черхи хабарів. У нас є багато комунального майна, яке використовується не за призначенням. Багато садочків було просто вкрадено за цих 20 років. Але коли, наприклад, приміщення на Драгоманове ми передамо. Під дитячий садочок, не для суддів, бо це вже друга жіноча консультація, яку забирають судді собі, а візьмемо назад у місто і зробимо в центрі міста новий садочок, це буде величезний позитив для дітей. Для дітей це вже не потрібно буде брати е, оцих, е, так як зараз відбуваються ці корумповані схеми. Так само стосується поборів у школах. Коли, от я, як батько, моя дитина йде 1 вересня, 500 гривень дай на ремонт, 150 гривень дай на книжки, ще 300 гривень дай на щось. Це зразу виходить, ну, більше 900 гривень. Хоча насправді цього не повинно бути, цих поборів, тому що на освіту, на школи, йдуть з бюджету величезні кошти, але вони всі витрачаються на комунальні платежі, не забезпечення навчального процесу, а на комунальні платежі. Тому потрібно економити на комунальних платежах. А для того, щоб економити, потрібно поставити елементарно у всіх освітніх закладах, по-перше, теплові лічильники, а по-друге, завести тоді інвесторів, які самі за свої гроші могли б модернізувати цю систему, але підписати з ними договір на 10 років. Теплопостачальна я маю на увазі система. На 10 років і дати їм менше, як витрачається зараз бюджету. Але довгострокова інвестиційна програма. Я говорю. Про комунальні аптеки. Оці ліки ну, платять рівняни просто шалені кошти за ліки. А вони ці всі аптеки знаходяться. Більшість аптек знаходяться в лікарнях і поліклініках. Причому, коли я питаю людей, скільки підприємці, вони, ну, так звані підприємці, бо там аферисти, підприємці, скільки вони платять за оренду, це 100 гривень. Да це найдешевші аптеки, кажу, найдешевші ліки від тиску, вони коштують дорожче. Тому треба геть. Забрати так, як у Європі немає в комунальних, муніципальних, в державних лікарських закладах, немає приватних аптек. У нас заходиш як в супермаркет, в лікарню чи в поліклініку. Потрібно зробити комунальну аптечну мережу: вісім аптек і чотири склади. Це буде створено при Рівненській міській раді. Це комунальне підприємство, де буде мінімальна націнка, де будуть склади, де можна буде оптом купувати ліки, якщо людина лягає на операцію чи серйозно має захворювання. І це теж не потрібно для цього витрачати шалені кошти. Це елементарно можна зробити, створивши комунальне підприємство. Я говорю про забудовників. Забудовники три монополіста, вони в аграрній партії, в партії президента. В цих контролерах сарненських, в деяких інших примазаних партіях повсовували своїх людей для того, що вони хочуть далі грабувати, безкоштовно брати в місто землю, а продавати вам завтри чотири рази дорожче ті квартири і наживатись на вас. Я пропоную, щоб у всіх трудових колективах, от я зустрічався щойно з працівниками водоканала, люди трудовим колективам дати 20 соток землі, а вони хай самі вибирають забудовника. Підрядника, яким буде будувати. Але вони за квартиру вже не будуть платити по 30 тисяч доларів чи по 40. А вони будуть реально платити по 15 тисяч. Бо навіть забудовник, взявши там е відсоток за свою роботу, ну це буде реально ринкова ціна. Але треба дати можливість, бо ці монополісти просто залізли. У ці всі комунальні структури і просто грабують землю. Тим більше, що є така структура при міському комунії, яка називається управління капітального будівництва яка навіть без міської ради, навіть без міського голови, хоча він все знає, собі спокійно е роздають землю наліво направо під комерційні об'єкти. Тобто реальний, прозорий, чесний, аудит землі, потім надати цю землю трудовим колективам. Так само в нас є під малоповерхову. Е, при е, забудову у місті земля це 200 гектарів. Треба нарешті їх просто взяти і віддати. По всіх чергах, яких тільки можна віддати. Для чого це зробити? того що більшість людей все рівно ті, що стоять по 20 по 30 років на чергах, вони не будуть будуватися, вони не мають коштів, але вони почнуть ці земельні ділянки продавати. І навіть будь-яка молода сім'я, скинувшись родиною. Ну, не будуть купувати земельну ділянку за 30 тисяч доларів, а будемо, принаймні, як на ринок буде вільний ринок землі. Це буде 10 тисяч, і землі цієї буде багато. Будуть старатися працювати і будувати. Я говорю про нові фермерські ринки. Не супермаркети, які на кожному кроці контролюють ціни на продукти, повинні бути головними в місті, а фермерські ринки. Чітко пропоную, що перша субота місяця ринок був фермерський на північному, друга субота місяця на ювілейному, третя субота місяця, скажімо там, на боярці, четверта субота місяця. Це може бути дідінська е, Степана Бандери. Але всі фермери зі всього, всієї області будуть з'їжджатися і продавати свою продукцію: цибульку, картоплю, бурячок. Кролика, курочку, і воно не буде так коштувати, бо буде реально конкуренція. І ви можете біля своїх будинків просто закупити товари, які вам будуть потрібні на тиждень. На це теж не потрібно витрачати кошти. Просто перекривається в конкретний день на якийсь період часу, на декілька годин, вулиця. І люди по селах будуть заробляти, так як я оцю цибулинку, наприклад, купив е в пані Олі села Бармаків. І вона зможе спокійно собі продавати. І в собі буде мати щось, і ви будете мати дешевші продукти. Я говорю про збереження паркової і рекреаційних зон. Ви всі пригадаєте, ці історії, як доводилось мені відвоювати у нашому місті, відвоювати земельні ділянки над річкою Устя. Ми будували там дитячі майданчики. Над річкою Устя треба дійсно розвивати інфраструктуру, розвивати відпочинкові зони. Вони часто знаходяться просто в занедбаному стані. А щоб зберегти парки. І парково-рекреаційні зони, так як на пагорбі слави, чи, скажімо так, як ну, в центральному нашому парку, потрібно просто, це теж не потрібно на це витрачати кошти, намалювати карту, поставити її і показати, скільки там є дерев, скільки є клумб, скільки там є землі. Будь-яка людина, яка прийде, вона побачить, чи той парк зберігся, як він намальований на карті, і вже забудовникам. Цим бандитам, афористам і чиновникам, ми не дозволимо розкрадати наші землі. Я говорю про покращення транспортної інфраструктури, але я не тільки говорю, я постійно пропонував. Давайте будемо розвивати наш транспорт, особливо тролейбусний транспорт. Насправді шкоди, оці б старенькі тролейбуси, лише коштують 6 тисяч євро. Жителі мери європейських міст вони готові їх безкоштовно віддавати. Причому, якщо він навіть 15 років десь приїхав у якійсь європейській столиці, повірте мені, що він набагато кращий за цей новий український тролейбус, який виходить уже з лінії, він, по-перше, коштує в 100 разів дорожче, а він вже з лінії виходить, вже там не працює нічого. Тим більше, що я спілкуюся з простими кондукторами, водіями, технічним персоналом нашого рівня електроавтотрансу, він каже, що це набагато краще обслуговування тролейбусів і безпечніший. Треба їх закупити, щоб воновити тролейбусний наш парк. До кількості 100 одиниць техніки, поєднати єдиним тролейбусним сполученням нарешті північний і ювілейний, і прокласти тролейбусну лінію на вулицю енергетики на кладовище Нове, молодіжне в народі, як його називають. От тоді буде реальний розвиток. Якщо ми навіть захочемо ще залучити, це ж невеликі кошти. Можна навіть попросити, от пропонував е рекламні фірми, хочете, можете купити для міста. Безкоштовно і передати безкоштовно тролейбус, але за це місто вам дає можливість на цьому тролейбусі рекламуватись 10 років, ну, крім політики, алкоголю і тютюну. І будь-яке рекламне агентство воно захоче його купити, бо це невелике капіталовкладення, тому що вони в 20 разів більше зароблять на цьому тролейбусі. Це б дійсно нові ефективні методи управління містом. Проте ще дуже важливий аспект найважливіше це робочі місця. Коли йдуть кандидати на посаду міських голів, губернаторів, ну, керівників, управлінців цілих земель у Європі, то вони в свою передвиборчу програму основу і конкурують тільки за робочі місця, хто скільки створить робочих місць, скільки дасть роботи, скільки дасть можливість заробити і завести інвестиційні проекти. Але для того, щоб інвестиції зайшли в конкретне місто, Потрібно, щоб там не було корупції. Ми знову повертаємося до цього першого пункту. Тому пріоритетом своїм вважаю, разом зі своєю європейською командою, вважаю, що в першу чергу це інвестиції. Тому що один долар інвестицій це сім доларів валового внутрішнього продукту. Тобто, реально людина в сім раз, якщо пропорційно розподіляється на населення, в сім разів більше заробляють. Всі, всі заробляють. Потрібно обов'язково фінансувати моральне здоров'я населення, жителів наших, культуру, освіту, тому що один долар в освіту це чотири долари інвестиції. Якщо в нас буде розбарт, війна, спостійні скандали, нечесність і неправда кругом, інвести... інвестор ніколи не зайде. І внутрішній не буде сюди вкладати гроші. Так само вони будуть все виводити за кордон, тому ми повинні до цього підійти. Уже по-новому, по-європейському, тільки не так, як говорить теперішня влада. Ми можемо реально змінити всю ситуацію і в нашому місті, тому що ми маємо величезний потенціал. Місто є компактним. До речі, воно повинно розширятись. В теперішньому світі міста лише ті конкурентноздатні, які ростуть. Тому наше місто рівне це повинно бути цілий рівненський в майбутньому, хай через 50 років, цілий рівненський район. Тому що ми велика агломерація, і ми зможемо більше заробляти. До мене, от, наприклад, позавчора е, всунули маленьку записку: записку про тепловий лічильник. Це вже про тарифи ми говоримо. 600 гривень треба дати е, від, від кожної квартири на весь будинок е, полі, на лічильник. І знаєте що? А я ж пропонував три місяці назад, казав. Що лічильники повинні встановлювати місто 50%, а 50% не люди. А той монополіст, що надає послуги за тепло. Він же ж бере з нас гроші. Не місто бере, не ви заробляєте на цьому. А цей монополіст до речі, його це підприємство передали олігархам в приватні руки. І тому. Я вважаю, що по теплу ми повинні зробити революцію. А революцію, яка родом з радянських часів, справа в тому, коли будували Хмельницьку атомну станцію, про це мало хто знає, нас обклали цими станціями з двох сторін. Вони запланували ще тоді, що тепло з атомної станції, бо там водойми не вистачає, повинно тепло, і вода повинна йти на чотири міста: квасилів, здолбунів, Остріг і рівне. І причому, що це тепло, яке ми вже зараз рахували по теперішніх цінах по цьому проєкту, повинна коштувати вже оселі громадян 1 гривня 60 копійок за квадратний метр. Тобто за двохкімнатну квартиру доведеться платити ну, лише 80 гривень. І це реально здійснити, якщо в нас вже доля обдарувала двома ціми. Структурами, одне, один в Кузніцовську, друге в Нітішині, ну, треба використовувати цей потенціал, провести все-таки тепло. Але ми його зможемо провести, коли лише отримаємо європейські гранти, коли на рівні обласному і на рівні України в нас вже будуть такі нардепи, які будуть лобіювати нас і допомагати нашому місту. Тому що нам не щастило з тими нардепами. Вони завжди, як йшли в Київ, вони забували про всіх вас. Вони вирішували свої питання, ставали раптово багатими людьми. Ні один не один сюди не повернувся, ні один не привів ні одного інвестора у своє рідне місто. Тому, якщо з допомогою європейської партії ми зможемо реалізувати цей проєкт за допомогою європейської спільноти, це буде поштовхом для розвитку для нашого міста. Тому що тепло в сучасного коли ресурси вирішують все. Ну є, мабуть, основою. І ми витрачаємо на це шалені кошти. І не тільки ви по своїх квартирах, а це школи, садочки, лікарні. Це все з'їдає, всі наші гроші. Тому до цього треба прагнути і до цього йти. Я хочу подякувати всім рівнянам, всім друзям, однокласникам, які мене підтримували, які мені допомагають, тим підприємцям. З громадської організації честь дій, які поруч завжди зі мною. Нехай ми не витратили шалені кошти на рекламну кампанію. Ми намагалися донести якимись старенькими листівками свої, своє бачення, свої зміни. Я хочу подякувати представникам правого сектору Роману Ковалю за підтримку, що він підтримують хлопці наші, вони висловлюють свою громадянську позицію, хоча вони офіційно не беруть участі у виборах. Але висловлюють громадянську опозицію, що треба підтримувати антикорупційну, в першу чергу, антипо, антикорупційну програму. Я хочу вам подякувати, рівняни, і хочу впевнитись в тому, що гроші вкладені в рекламу, а це мільйони. Для вашого зомбування не перетворюється у голоса для них, щоб вони вас далі грабували. У нас є. По суті, три кандидати від партії влади. Вони мали можливість реалізувати себе. Один від Народного фронту. Він зараз перефарбувався у контролера. Другий від блоку Петра Порошенка розказує, що він як любить рівняний і хоче його місто врятувати. Третій діючий міський голова. Вони всі мали шанс. Вони всі при владі. В них і голова обласної ради, і головний начальник міліції, і голова адміністрації свій. Все в них схвачено, в них все добре. А у вас погано. Тому я хочу ще раз вас дуже попросити, щоб ви просто аналізували все те, що робиться в місті. Я вам дуже-дуже дякую. Я впевнений, що ми разом спільно переможемо і будемо будувати нове місто. Дякую вам.